дырочку. Та! Пошло? Ну, сейчас Ця дівчина у білому кімоно – дворазова чемпіонка світу шотокан карате. Її рухи на татамі точні і досконалі, а талію прикрашає чорний пояс. Карате вона полюбила в дитинстві, розповідає 19-річна Ірина Белашова. В дитинстві скільки було бойових іскусств. По телевізору крутили. Джекі Чан. І не тільки. Получается, мне очень нравятся эти боевые искусства, как они все изворачиваются. Плюс ко всему нужна самооборона, я считаю, каждой девушке. Потому что постоять за себя, особенно ну, в разные времена, в любом возрасте, это полезно. Ірина займається спортом і вивчає міжнародне право на другому курсі митної академії. Хоча мріє все ж про тренерську кар'єру. Зі змагань у Черкасах дівчина привезла 5 медалей. Формула цього успіху – 1% таланту і фортуни та 99% важких тренувань. Я вважаю, що виступила достатньо неплохо. У мене були перериви в спорті в зв'язку з учебою і роботою. І в зв'язку з цим у мене були вторі місця, ну і також я добилась перших місць. На чемпіонаті я отримала 2 перших місця і 3 вторих. На шиї 12-річної Софії Суботіної красуються 3 медалі різного гатунку – 1 золото та 2 бронзи. Це результат витримки і терпіння на тренуваннях, каже дівчина. Біг було доволі важко заробляти, тому що в дівчачій категорії на самом деле конкуренція доволі складніша, ніж в мальчачій. Там все більш серйозно. Золото я взяла в асайката, бронзову я взяла в тройки і бронзову в куміте. Софія пишається своїми нагородами і розкриває деякі секрети, що допомагають їй перемагати. Чаще всего я использую маласигери и дзюкидзюдан и чудан. Удар рукой в лицо, в туловище и удар ногой сбоку. На змаганнях у Черкасах Дніпропетровщину представляли 54 спортсмени. Загалом вони вибороли 103 індивідуальні нагороди і здобули перше командне місце. Пальму першості у шотокан карате наші спортсмени утримують вже 10-й рік поспіль, розповідає володар 4-го дану Валерій Лагутенко. В традиційному карате, взагалі в карате, навіть в спортивному карате, все одно розвивається дух. Тому дух – це перше. Для того, щоб заставити себе тренуватися, заробляти цю медаль, треба багато пролити пота, треба багато мати бажання. Надо много трудиться. Дніпровські спортсмени щойно повернулися зі змагань, але вже наступного дня вони знову були у спортзалі. Наполегливі тренування та літри пролитого поту – це і є зворотний бік спортивних нагород. Наразі спортсмени перебувають у гарній фізичній формі і готові кинути виклик своїм майбутнім суперникам. Наступний для них старт – чемпіонат Дніпропетровської області – відбудеться наприкінці листопаду. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».